На виїзді з Києва сталася потужна автотроща. На вулиці Богатирській, неподалік від повороту на Вишгород, не розминулись Citroen та Volkswagen. Дивом, у цій ДТП ніхто не постраждав, втім, про все по порядку. Розбитий Volkswagen та Citroen. Останні перевернутий на бік. Таку картину побачила наша знімальна група, коли приїхала на місце аварії. Водій німця був небагатослівним. Спочатку нібито і збирався розповісти свою версію ДТП. Але під тиском інших учасників автопригоди передумав. Расскажите, как было по вашей версии. А ну давай, давай свою версию. Даже хочется послушать. Ну говори, выехал, говори, вон микрофон, давай. Я не буду давать комментарии. А от інший водій авто Citroen з радістю розповів, що ж таки відбувалось на дорозі. От тільки попросив не показувати його обличчя. Словом, чоловік каже, що він їхав по прямій у напрямку столиці. Перед ним з другорядної дороги вилітає машина. Її він встиг пропустити, але Volkswagen, що їхав одразу за нею, каже, не помітив. Він за ним їхав і от тут став, і стояв. І вийшло, що я отак от в відбойник і в нього. Тобто водій Фольксвагена хотів розвернутись, але, як каже керманич Citroena, той його не пропустив. Замість того, щоб спрятатися газу, єдиний, що так підрізав всіх, так він ще зупинився. Справа кількох секунд і удар, від якого Citroen відкидає у відбійник, потім перевертає на бік. Наслідки такого зіткнення могли б бути фатальними, але всі живі та цілі. Керманич Citroena переконував нашу знімальну групу, що все сталося через водія Фольксвагена, бо той нібито недосвідчений, буквально рік за кермом. Насправді ж це не показник, від цього ніхто не застрахований. А от чи всі учасники цієї аварії дотримувались правил дорожнього руху, це ще мають з'ясувати правоохоронці. Більше відео про автопригоди та надзвичайні події в Україні дивіться на офіційному каналі ЧП Інфо в Ютубі.